Всім привіт! З вами Світлана Вовк і це програма «Артпростір». Знаєте, кажуть, що Миколаївщина багата на таланти, а я в цьому впевнена. Сьогодні будемо говорити про таланти з міста Южноукраїнськ. Але давайте спочатку дізнаємося, хто наші гості з візитівок. Ернест Гогія. Найбільше захоплення – це спів. Мрії про перемоги на телевізійних проєктах, таких як «Голос країни», «Євробачення». Хобі. Вже давно, ще з першого класу, збирає старовинні монети. Людмила Янкул – керівник народного художнього колективу «Адажіо», місто Южноукраїнськ. Вчитель-методист, лауреат премії Верховної Ради України. Девіз – «Хто, якщо не я?». Я вітаю вас у нашій студії. Вітаю. Добрий день. Я зазначу, що у нас Миколаївщина, а саме місто Южноукраїнськ, дійсно місто, яке багато на таланти. І я думаю, що якраз ви, пані Людмило, та ви, Ернесте, можете нам це і довести. Пропоную розповісти все ж таки спочатку для наших глядачів та слухачів про ваш колектив «Адажіо». Наш колектив «Адажіо», мабуть, аж у 2001 році з'явився вперше. 18 народився. Років тому. Тобто це вже достатньо такий великий срок для того, щоб стати професійними. Декілька років ми шліфували свою майстерність, дівчатка, взагалі більше дівчаток, ніж хлопчиків, як звичайно. Це, мабуть, така тенденція, насправді, не тільки у вокальних колективів, а ще й танцювальних, тому мені це знайомо. Так, так. І у 2012 році нашому колективу було присвоєно названня «Народний художній колектив». От, і це вже 7 років ми маємо таке звання, маємо цьому званню Підтверджувати його постійно, наскільки так, я зрозуміла. Так, обов'язково кожних 5 років ми маємо підтверджувати звання. І тому хочеться, щоб на цьому звітному концерті ми виглядали дуже-дуже достойно. І тому я думаю, що є в нас такі талановиті діти, які розвиваються на різних конкурсах. Я дуже часто вожу дітей на конкурси, на фестивалі. Скільки дітей починало займатися, коли ви тільки створили цей колектив, і скільки дітей займаються у вас зараз? На початку це були тільки дівчатка, їх було десь біля 10. Майже всі вони займалися сольно, для того, щоб я могла контролювати, наскільки вірно вони і чисто виконують свою партію. Багато з них, хто навчалися в цей час в музичній школі, це дуже допомагало. Тому перший склад був дуже-дуже серйозний і професійний. А потім, коли вони випустились, вже було 2 чи 3 набори, і четвертий набор також був дуже сильний, саме в нього, в цей набор сильний входив Ернест, коли ще був маленький, і ми навіть можемо подивитися, як це відбувалося. Я думаю, наші глядачі залюбки подивляться це відео, а слухачі послухають пісню, і пізніше ми ще обов'язково поспілкуємось. Війна там загубила.
Так, я думаю, що багато хто з наших слухачів та глядачів пізнав пісню. Це пісня гурту «Океан Ельзи». Чому саме такий вибір? Ну, мабуть, вона була дуже популярною роки три тому, і я знаю багато колективів, які співали саме цю пісню. Для нас це була як візитна картка, вдала дуже аранжировка цієї пісні, нам допомагав робити. Це все ваше авторське, вашого колективу. Так, нам допомагав аранжировку робити. У нас є в місті такий композитор Володимир Корольов, саме йому завдячуємо, що він так вдало, грамотно розписав. Нам дуже, ну, дуже нам подобалася така аранжировка. І коли ми виклали цю пісню в Фейсбук, її побачив Святослав Вакарчук. І ми, мабуть, єдиний колектив, кого він розмістив на своїй сторінці. Дуже це було приємно. І у нас він щось написав чи просто зробив репост? Типу, подивіться, ось мою пісню зробили такий крутий на неї кавер. Ні, нічого не написав. Просто було виставлено відео. І дуже багато було переглядів, нам багато писало, ну я кожного дня майже по 10-15 получала таких листів в Фейсбуці, щоб я поділилася. Це були саме схвальні відгуки, там коментарі дуже, від інших людей з Фейсбуку, скажімо так. Так, було півтора мільйона переглядів і жодного негативного. Слухайте, це можна прямо вже заробляти гроші. До речі, цікаво, що поки ми тут слухали та переглядали пісню та відео, то Ернест якраз дивився, то він же ж там ще був маленький. Скільки тобі років тоді було? 12, мабуть. Тобто 3 роки тому, правильно, це пісня була записана? Такий каже, в мене мурашки аж пішли. Ну, насправді, як тобі працюється, живеться і співається в колективі, там, де все ж таки більшість дівчаток? Насправді, дуже легко, тому що ну, це якось приємно працювати з людьми, які думають, як і ти, які займаються з тобою однією справою. Це дуже приємно. У вас нема між собою якоїсь конкуренції? Конкуренції? Звідки? Ми ж, ну, немає. А звідки їй бути? Ну, я все ж таки думаю, що така здорова конкуренція, вона якраз і сприяє тому, що людина в подальшому розвивається. Навіть в колективі немає. В колективі немає. Це такий колектив однодумців. Ми там всі, що маленькі, що великі, наче одного віку, і дуже розуміємо один одного. Перед записом програми, коли ми переглядали це відео, якраз ви зазначили, що всі учасники цього запису, так, або майже всі, були учасниками великих таких і відомих проєктів, так, вокальних. Так. Минулого року колектив «Адажо» взагалі повністю був на останньому, мабуть, уже кастингу в Києві, на відеокастингу, де співали пісню колективу «Біджіс» «Треджеді» і «Чотири да». Чотири так отримали. Да. Танілко обіцяв нам пошити костюми нові, а Шуров, да? Янобой. Да, казав, що напише для нас пісню. Але, і на хоч жаль... хтось щось зробив те, що вони казали вам? Чи все тільки і залишилося на словах? Ну, поки на словах. Я так розумію, що насправді вони там дуже багато чого обіцяють. Ну, справа в тому, що якщо приїжджають на X-Factor 4-5 тисяч, подають заявки, скажімо, а відбирають для відеопоказу 100, то показують тільки 60-70, отих 30 чи 40, які не попадають в прямий ефір. Або там ну, щось мимохідці, якась картинка. Така так? доля, да, мабуть. Ну, Ерне все ж таки потрапив якраз до ефіру, так. І його побачили ну, не тільки Миколаїв, насправді українці, ну і взагалі всі ті, хто мають доступ до Ютубу, скажімо так. Так. Розкажи взагалі про свої враження і чому пісня Джастіна Бібера? Хто її обирав? Ну, що як це?
Ну, по-перше, треба сказати, що ми готували на X-Factor іншу пісню. Але перед відеокастингом в Києві, по всіх містах, великих містах України, є ще кастинг, який, на якому прослуховують і відбирають таких, на яких можна звернути увагу. І пісню Бібера нам запропонували саме там. А, тобто навіть вони... Це не наш вибір, так. Так. Нам запропонували, сказали, що ви хочете спробувати. Яку пісню хотіли ви заспівати? Ну, Ернест, яку пісню хотів заспівати? Хотів заспівати пісню Тіни Кароль. Яку саме? Твої гріхи. А чому саме, до речі, ну, це ж жіноча така пісня, можна сказати. І чи легко взагалі перевтілюватися і співати чоловікам жіночі пісні, а жінкам чоловічі ось? Ну, мабуть, складно тільки через тональність. А те, що хлопці в нас, от я їжджу по фестивалях, бачу, багато хлопців беруть жіночі пісні, мабуть, вони вибирають собі такі, що були дуже емоційно сильні. І інколи почув, наче і жінка, так, а щось там йокнуло всередині. Тому, мабуть, і беруть такі пісні виконувати. До речі, пісню Тіну Кароль обирав сам Ернест, чи ви йому допомагали, або ж батьки? Ні, він вибирав сам. Він любить Тіну Кароль. Так. А ти хотів з нею зустрітися? Я з нею вже зустрічався на один раз. На концерті був, та коли був 2 роки тому прямий ефір «Голосу діти». Ось, вона там біля мене ось так проходила, такою, Тіна Кароль. Чи хотілося в тебе в неї щось запитати, чи, можливо, ти встиг навіть в неї якусь там пораду попросити? Ні, не встиг, але коли я йшов на «Голос діти», я сподівався, що вона буде сидіти у составі члена журі, але, на жаль, так не сталося, але не встиг я в неї нічого спитати, тому що вона спішила кудись, коли побачив. Добре, скажи тоді, що б ти хотів в неї запитати, чи попросити якусь пораду, чи тобі просто приємно, що ось така людина є в нашому, ну, в нашій Україні, так, і ти навіть її бачив? Так, ну, я б хотів просто спитати, що вона думає про мій вокал, якихось конкретних речей. Це ж тобі професійні поради, так? Так, професійні поради, і все. Повертаємось до X-Factor'а. Як тобі там було взагалі? І, до речі, одразу, поки ти свої думки збираєш докупи, я хочу зазначити, що було насправді дуже приємно, коли запитував, Боже, де ж ви беретеся? Де? Ну, з Миколаївщини. Так, ну, щодо вражень, вони залишилися тільки позитивні. Дуже було приємно, що мене відібрали на такий масштабний проєкт, тому що про нього я мріяв ще з дитинства. І навіть коли я залишив проєкт, це, ну, дивитись по телевізору себе і розуміти, що ось нарешті твоя мрія здійснилася, це дуже приємно. Ось. Слухай, ти кажеш, що ось тільки позитив, так? Чи не було для тебе це складно? Ну, все ж таки, це робота вже. Ну, це не завжди навіть, ну, людині, ну, мені, людям старшим, воно дається легко, тому що це має бути витримка як фізична, так і моральна. Ну, складно мені було в плані, тому що я просто хвилювався, а в тому плані, що ми там щось робили сверхъестественне таке, нічого такого, просто хвилювання, тільки воно і заважало. Ні, ну насправді там дуже така дружня якась атмосфера, настільки там все для людей, які приїжджають, і багато інтерв'ю, і так все там яскраво, і знімають відеовізитки, і у людей дійсно залишається така ейфорія якась від того, що вони там бачили, що там відбувалося. Чи кожен з тренерів X-Factor'у підходив, щось там допомагав, можливо, щось казав лучне? Ні. Який свій досвід вони взагалі вам давали, чи просто, ну, все ж таки більше судили? Ні, вони все ж таки більше судили, тому що поради вони дають, ну, могли дати, але вони ж все таки знімальний процес, а якщо коли ти проходиш у прямий ефір, тоді вони вже з тобою займаються. Тобто там розподіляють у команди певну категорію людей. Ось, тільки тоді я ось, ну, виходили, там знімали якісь візитівки, якийсь там вступ, який знімали. Ось. Окрім того, ти ще зазначив, що хочеш після, ну, вже X-Factor, після X-Factor до «Голоса країни», але вже не до «Діти», а якраз у «Дорослий», так? Так. Чому саме? Ти ще не все сказав? Ні, я просто вважаю, що потрібно
зробити максимальні якісь зусилля та все, щоб просто потрапити на всі проекти. Ну, розвитку немає меж, тому що сидіти просто на місці, це треба ж все одно йти кудись. Тобто тобі ці проєкти, вони потрібні якраз саме для розвитку, чи можливо якраз своїм вокалом, своїми піснями, не тільки каверами, так, на відомі вже хіти, а ще й авторським, ну, як ми зрозуміли, ви насправді багаті якраз авторським матеріалом. Чи є що тобі сказати, що взагалі для тебе ось пісня, що можна нею сказати? Можна піснею виразити свої почуття, донести якийсь певний меседж людям піснями саме. Ось. А що ви саме вкладаєте в пісню? Цікава ваша думка. Ну, по-перше, мабуть, на першому справді місці буде емоційність. Тому що інколи бачу на фестивалях, діти співають дуже майстерно, дуже висока техніка, але вони не живі, не артисти. Я б хотіла, щоб артистом не став саме артистом, тобто, щоб його емоційне там, обличчя, рухи, щоб це допомагало йому розкривати сценарій та сюжет пісні. Як за цим всім, ось ваша професійна порада вже потрібна, так, не стати, знаєте, ось для всіх ти маска, і щоб потім люди не зрозуміли, що в тебе в душі. Чи це все ж таки, коли людина досягає певних висот, публічності, вона має приховати свій внутрішній стан? Чи вона має все ж таки це все виплескувати і показувати емоційно ну, на сцені? Ну, я думаю, що людина завжди в будь-яких ситуаціях повинна бути сама собою. Іскрення, душевна, добра. Ну, для того, щоб стати таким артистом, про якого ви кажете, мабуть, потрібні оці ступені, да? Дитячий голос, дорослий голос, там Євробачення, можливо, навіть хто знає. Так, до речі, у візитівці вказано, що Ернест планує ще навіть і до Євробачення. До Євробачення вже, я так розумію, дорослого. Ну, звичайно, так, дорослого. Я вже не попадаю ні до голосу діти, не попадає, ні попадає до дитячого Євробачення. Все, думаю, що вже скоро, мабуть. Як думаєш, конкурс Євробачення – це вже найвищий щабель, чи потім ще буде куди рости? Саме Євробачення, я вважаю, так, але національний відбір – це ще не максимум ось. Максимум ще попереду, максимум ще попереду, розумію, так? Треба, щоб це постійно вміння було, щоб постійно для того, щоб люди знали, бачили, любили, чули його. Можна і забути після Євробачення, але якщо на протязі там певного якогось періоду Ернест буде підтверджувати те, що він майстер, то, мабуть, саме це і дасть йому в народі відомість. Славу, задоволення а від того, чим він займається. А ти хочеш бути відомим таким, щоб до тебе там, як хлопці, так і дівчата підбігали і, ну, і там просили автограф, селфі зробити? Звичайно, ну, я не те, щоб просто... Ну, подобається тобі бути в центрі уваги, та, правильно? Ні, подобається, але не те, щоб бігали просто. Ну, просто хочеться бути артистом, писати класні пісні, доносити певні меседжі до людей. Я для вас ще маю список запитань, які потрібно дати відповіді, та речення, які потрібно продовжувати. Яким чином ви будете відповідати мені? Тут є їх 13 всього. І ви даєте, зараз називаєте мені номер, я зачитую. Ви даєте або відповідь, або продовжуєте речення. Добре. Ернест, давай першим. Давайте 4. 4. Ой, слухай, це моє улюблене число. Пісня, яку має почути кожен. Пісня? Так. Його пісня? Це те, що перша спаде на думку. Крістіна Агілєра «Fall in Line». Я, до речі, чула. Так, ваш номер? Сьома. Я боюся. Продовжіть речення. Чого ви боїтеся? Я боюся, що я вкладу в Ернеста величезну кількість своїх зусиль, всього, що я можу йому дати, і воно десь щезне і не проявиться. Я б хотіла, щоб це марно, мої зусилля не пропали. Ернесте, почув? Так. Давай мені наступний номер. 9. 9. Найвища нагорода для мене – це? Коли Людмила Валентинівна не буде. Скажеш, що ти класний.
До речі, пані Людмила, ви часто кажете своїм учням, що вони у вас класні? Ні, не часто. Не часто. На жаль. Я розумію, що дітей треба. Тобто у вас все ж таки більше кнут, а не пряник. Так, критики багато. У мене є багато критики, але, мабуть, вона працює по-своєму. І тут Ернест кивнув, підтвердив так сумно. Але якщо кожного разу я буду казати, що ти класний, то завтра ти вже не будеш мати до чого йти. Я знаю, як ви ж казали. І не буде прагнення. Якщо ти кожен урок чуєш, ти класний, куди прагнути, до чого? Просто... Ну, до інших зірок, можливо. А що ж, давайте ще мені номер. Два. Два. Найсильніша риса мого характеру – це? Мого. Вашого. Так, мабуть, я дуже строгая російською мовою. Сувора. Дуже сувора до своїх вихованців, до учнів, але дуже люблю, коли все зроблено якісно, своєчасно, і за що потім не буде соромно. Так, і давайте ще по одному питанню. Ернест, номер? 12. 12. Я відчуваю свободу коли? Відчуваю свободу? Я її завжди відчуваю. Коли відчувати ще? Пані Людмила, ваш номер? Ну, нехай буде 14. А у нас 13. 13. Так, 13. Що ви чекаєте, коли публікуєте допис у соцмережах? Коментарі чи вподобайки? Коментарі. Коментарі більше. Так. Вподобайки для вас все ж таки то не найголовніше. Mm-mm. Тому якщо їх відмінять з часом, а це відбувається зараз, якраз ось цю, ну, здається, вже в Канаді, в Штатах вже відмінили. Так, ми чули вже. То, в принципі, ви не дуже засмутитесь, так? Ні. Це діти засмутяться, для них кількість – це про щось говорить. Але все ж таки важлива якість, так? А, Ернесте, наостанок ще ти підготував пісню для наших слухачів та глядачів. Скажи, будь ласка, що ти хочеш донести цією піснею? Що я хочу донести? Потрібно завжди усміхатися, незважаючи ні на що, та любити себе та любити інших. Тоді пропоную послухати. А можна я трошки все ж таки додам? Да. Справа в тому, що Ернест зараз заспіває українську пісню, яку написав наш учень, який раніше вчився у Адажо. Це Костя Черкас, який також був свого часу в «Х-факторі», а потім потрапив на реаліті-шоу «Хочу до Меладзе» і дійшов до самого фіналу. Тепер він пише пісні і багато пише пісень. І я думаю, що йому буде приємно, що ми його пісню виконуємо. Нам буде приємно, що ми виконуємо пісню нашого колективу. Ну, нехай ця пісня сподобається. Що Миколаївщина прославляється, так? Так, так. Нехай сподобається нашим слухачам. І це буде нам як така наша заслуга за наші справи. Давайте тоді послухаємо. Угу. В небі з'явилося сяйво, ти зчарувала мене, мов найяскравіша зірка, що вночі шлях веде. Я бачу твої очі, такі зелені очі, не знаю, що буде відбуватися вночі. Я бачу твої очі, такі зелені очі, та без них я не можу спати. Часто тебе цілувати, візьму тебе ніжно і лину додолу, така незабутня, така загадкова, я хочу співати.
Що ж, друзі, на цьому в мене все. Це була програма «Артпростір». Для вас працювала Світлана Вовк. Всіх цілую і ціную. Всім па-па.